питання особливого статусу окремих районів Донецької і Луганської областей, які де-факто є елементами децентралізації з повним і безумовним дотримуванням питань суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави, з гарантованим належним державам всіх основних атрибутів, включаючи зовнішню політику, безпекову політику, правову політику, що залишається твердою і недоторканою. Звертаю вашу увагу, що особливий статус має чіткий відрізок часу, коли він діє. 3 роки.